Оккупационные власти Крыма игнорируют общие принципы права. Об этом сегодня говорили руководитель Меджлиса, министр юстиции и украинская хельсинская группа. Возбуждение российскими властями так называемого дела Меджлиса стало практически неизбежным, когда оккупанты поняли, что им не удастся заручиться поддержкой крымско-татарской общественности. С утра в оккупационном Крыму принимают меры против тех, кто участвовал в годовщине депортации крымско-татарского народа. Об этом сегодня заявил председатель Меджлиса Рифат Чубаров. Перше рішення суду вже є по Кіровському району. Там молодих хлопців, які в зорганізований спосіб рухалися на машинах з прапорами, їм присудили, здається, по 20 годин примусових робіт. Тобто тут проблема не в мірі покарання, а проблема в тому, що вони все одно будуть обходити всіх. В том, что Меджлис запретят, Чубаров не сомневался. Правовая позиция российской оккупационной власти настолько слабка, что они ищут поводы для запрета Меджлиса в его деятельности, говорит юрист Аркадий Бущенко. Працюємо над підготовкою подання до міжнародних органів, до Європейського суду з прав людини. Тут дуже великий шанс, ця справа буде виграна. Якщо не в російських судах, на що у нас мало сподівань, то на міжнародному рівні так точно. Минюст перед Кабмином будет инициировать обновленные списки лиц, причастных к запрету Меджлиса с будущим наложением санкций. Я зараз тут звертаюся до пана Чубарова з проханням, щоб оновили список всіх тих осіб, які зараз безпосередньо причетні до так званих фейкових рішень по забороні Меджлісу. Як би там не розповідали представники Російської Федерації, що для них санкції це не має ніякого значення, має це значення до Росії, то рано чи пізно режим Путіна закінчиться, а вони виїдуть в ту чи іншу країну, їх там можуть в тому числі заарештувати, або заборонити виїзд, або забрати активи. Украина обжалует запрет Меджлиса в Европейском суде по правам человека. Против России уже готовы 5 исков. Эльвина Сидбулаева, Алексей Христенко, Заман, АТР.